Шановні земляки, сьогодні ми знов зібралися з трагічної події. Страшна війна забрала ще одне життя нашого героя-захисника, мужного бійця, земляка, який боронив українську землю. Ми зібралися тут, у цьому святому місці, щоб вшанувати життя, службу та героїзм смілянина Юсупова Вадима Олександровича. Юсупов Вадим служив солдатом, старшим стрільцем 2-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 4 листопада 2023 року загинув в районі населеного пункту Купенського району Харківської області внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Юсупова Вадима Олександровича. Шановна смілянська громада, дорогі рідні, сьогодні ми зібралися, щоб попрощатися, схилити голови та провести в останню дорогу нашого героя. Молодого героя, який мріяв, якого були цілі, якого були плани на своє життя, але одного дня він прийняв рішення, пішов захищати нас з вами. Залишив свою домівку, залишив своїх батьків, змінив житло своє на військові окопи і пішов боронити нашу Україну. Він боровся за те, щоб ми були українцями. Він боровся, щоб наші діти були українцями і ходили по своїй українській вільній землі. Але, на жаль, одного дня його серце зупинилося. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким загиблого. Наш обов'язок – пам'ятати ціну нашої свободи. Ціна нашої свободи – це наші герої, наші військовослужбовці, які стоять там і які, на жаль, загинули за нас. Слава Україні! Ми тут вкотре сльози, розпач, біль. І ми сьогодні прощаємося ще з одним героєм. Молодим хлопцем, який, не шкодуючи власне життя, пішов захищати нашу державу, кожного з нас, за те, щоб ми спокійно могли жити і вільно дихати. Дорога родина, від імені міського голови, від всіх нас, прийміть найщиріші співчуття. Ми будемо вічно пам'ятати подвиг героя. Слава Україні! Живими і мертвими володіючи Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш.
молитвами Пречистої Своєї Матері, Філіславних Сіфальних Апостолів, преподобних Божественних Отців наших, душу загиблого воїна Вадима, оселя святих учені на лоні Авраама упокоїть, і до праведників приєднає, і нас помилує спасе, бо він благий і людинолюбний. І сьогодні ми молилися за душу загиблого воїна Вадима, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Найцінніше, що мав, а мав він життя, молодий юнак, який, бачимо, лежить вже в троні, але життя могло вирувати по-іншому, якщо би не прийшов ворог окупав на нашу землю. Він міг би створити свою сім'ю, мати своїх діточок, але ми бачимо, що ворог настільки безжалісно прийшов і мучить наш український народ, що створює геноцид, тому що дуже багато молодих хлопців вже спочивають, яких вже з нами нема, через те, що вони перейшли пекло, страшне пекло, яке нам може, і ми не уявляємо собі цього пекла. А завдяки кому ми маємо можливість тут жити, іде важка боротьба. І ця боротьба показує, що кожного дня ми ховаємо своїх захисників і захисниць. Ми маємо цінити те життя. Якщо ми дивимося на прикладі цього молодого воїна Вадима, він своє життя коротке прожив, але він його прожив достойно. Він побачив пекло, він пішов на війну. Він не втік, а пішов як воїн, і сьогодні ми його називаємо герой, тому що людина не побоялася. Він показав приклад любові, і любові до ближнього, любові до своєї батьківщини, любов до нас, до своїх близьких. Також хочу подякувати батькам за сина, якого виростили. Хоч вам важко, я не знаю, які слова можна підшукати, щоб заспокоїти ваше горе, але ваш син – герой. Ваш син, який віддав життя за нас, за нашу державу Україну. Тому хай Господь дає йому царство Боже, оселя з усіма святими, вічна йому пам'ять. З нами Бог і Україна. Слава Україні! Героям!